Вперше з Кропивницького транспортували хворого санавіацією, 60 тисяч гривень за 38 рибин та всеукраїнська виставка про Голодомор в Олександрії. Про ці та інші події Кіровоградщини далі в наших новинах. Добрий вечір. Вперше з Кропивницького в Київ тяжкохворого транспортували санавіацією. 33-річний чоловік в тому клініці проходив унікальну процедуру – опромінення всього тіла. Пацієнту з гострою формою лейкозу повністю знищили імунітет задля подальшої трансплантації кісткового мозку. Як проходило унікальне лікування вперше в Україні, Анна Гончаренко розкаже. Тридцятитрирічний Євген у супроводі медиків прямує до гвинтокрилу. Чоловік у захисному медичному костюмі. Так його організм захищають від зовнішніх бактерій. У Кропивницькому хворому на гострий лейкоз чоловіку зробили тотальне опромінення тіла. Це знищення імунітету перед пересадкою кісткового мозку. Таку процедуру в Україні провели вперше. Ну а як? Хто-то ж має бути першим. Правильно. В дальнейшем помочь остальным людям тоже ж. Нужна какая-то практика в нашей стране. У лінійному прискорювачі Євген повинен лежати нерухомо, тож його голову, плечі, таз та ноги фіксують термопластичними масками. Один сеанс опромінення триває близько 2 годин. За 3 дні в тому клініці Євген пройшов таких 6. Процедура эта заключается в том, чтобы провести тотальное облучение всего тела равномерной дозой и минимально затронув особо важные критические органы. В данном случае это легкие, почки. В чем и преимущество тотального облучения тела над химиотерапией при тотальном облучении тела, что токсические проявления значительно ниже. В данном случае пациент переносит удовлетворительно проводимое лечение. Це лише один з етапів лікування Євгена. Далі в Києві 2 дні хіміотерапії, лише потім пересадка кісткового мозку. Її проведе лікар-гематолог Богдан Медведєв. Вперше відбувається іменно процедура DBI. Це тотальне облучення всього тіла. Якщо не зробити цю процедуру, його шанс умереть близиться до 100%. Якщо цю процедуру зробити, то вероятність того, що він буде жити довго і щасливо, складає 60%. Аби виконати опромінення Євгена ефективно, 30 фахівців тому клініки працювали 3 місяці. Це онкологи, гематологи, променеві терапевти, рентген-лаборанти та променеві фізики. Тотальне опромінення і трансплантація органів в Україні стала можливою завдяки сучасному обладнанню та кваліфікованим фахівцям. Для пацієнтів процедура безкоштовна, фінансується державою. За кордоном її вартість – сотні тисяч доларів. Це ставить тепер Україну в рівень європейських країн по стандартах лікування даного захворювання, згідно міжнародних протоколів. Томоклінік – це єдиний заклад на сьогоднішній день, який може виконувати послугу TBI. В нас є 2 лінійних прискорювача. Один єдиний в Україні – це томоапарат. Також другий, інший – це лінійний прискорювач Електа. Підвести так дозу, щоб вбити кістковий мозок і в той же час досягти результату мінімальним опроміненням – це дуже складна процедура. Після повного опромінення організм Євгена надто вразливий. Але і медики, і пацієнт налаштовані на одужання. Поки треба виздоровити, а потім все буде. Аби якомога швидше та безпечно доставити його до Київського центру трансплантації кісткового мозку, використовують гвинтокрил. До нього пацієнта везуть на реанімобілі. Усю дорогу до Київського центру трансплантації кісткового мозку Євгена супроводжуватимуть медики. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. П'яний водій тікав від поліцейських у Кропивницькому. Підозрілого керманича помітили патрульні. Вимогу зупинитися той проігнорував. Порушник проїхав на червоний сигнал світлофору та спробував утекти від поліцейських. Проте далеко поїхати не зміг. Врізався в дерево на вулиці Ельворті, але і після цього кинувся навтюки. Патрульні керманича наздогнали. Він зізнався, що випив, але погодився пройти тест на сп'яніння. Драгер показав, що чоловік п'яний, випив щонайменше пів пляшки горілки. На порушника склали 4 адмінпротоколи. Суму штрафів визначить суд. Лише за кермування у стані алкогольного сп'яніння йому доведеться сплатити 17 тисяч гривень. 1.23. Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Патрульні поліцейські склали на Керманича протоколи за керування авто у стані сп'яніння, спричинення ДТП та невиконання законної вимоги про зупинку. Також інспектори винесли водієві постанову за проїзд на заборонений сигнал світлофора. Олександрійські вихователі отримають щорічну винагороду, а у центральній міській лікарні збудують кисневу станцію. Гроші на це виділили в Олександрійській міській раді під час чергової сесії. Яке рішення ще приймали депутати, докладно у репортажі із зали засідань. На початку засідання депутати Олександрійської міської ради тестують нову систему голосування. Далі з порядку денного знімають питання будівництва церкви на Покровській площі. Потрібно додатковий час для того, щоб не було юридичних колізій після ухвалення нашого рішення. Тому, відповідно, лист на нас є. Я хочу просити вас підтримати сьогодні, не розглядати це питання за проханням Української православної церкви. У центральній міській лікарні збудують кисневу станцію за 14 мільйонів гривень. На це депутати виділили перші 4,5 мільйони, отриманих у рамках державної субвенції. Всього на медичну галузь надійшло 9 мільйонів гривень. Це буде два великих кріоциліндра, і ми матимемо можливість надавати кисень безпосередньо в палати не балонами, а централізовано. Всього обранці перерозподілили 14,5 мільйони гривень. Ми виділяли додаткові кошти для того, щоб вирівняти баланс по заробітним платам працівників комунальних підприємств, управління справами. Говоримо про медицину, про те, що ми залучаємо додаткові кошти для того, щоб забезпечити лікарів засобами захисту. Говоримо про наше комунальне підприємство «Світлоцентр», додаткові кошти для того, щоб вуличне освітлення працювало вночі. Вихователі дитячих садків отримають щорічну премію. Завдяки перевиконанню бюджету це стало можливим. Сьогодні черга наших вихователів, людей, які працюють в дитячих садках. Своїм бюджетним рішенням ми дамо можливість їм також заплатити фінансову винагороду щорічно в розмірі 100% посадового окладу. Передбачує фінансування на заміну світлофорів в двох місцях у межах міста і встановлення нових на в'їзді в Олександрію. Це перетин вулиці Героїв Сталінграду з Кіровоградським шосе. Загалом протягом сесії депутати розглянули понад 40 питань. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стержак, телевізійні новини, СІБІН. 60 тисяч гривень за 23 кілограми карася може сплатити рибалка на Кіровоградщині. Чоловік ловив рибу сіткою на водоймі біля села Білопіль Кропивницького району, на чому його заскочив рибоохоронний патруль. Викликали поліцію. Правоохоронці у чоловіка вилучили 38 рибин, гумовий човен та заборонені для лову сітки довжиною 280 метрів. Чи буде штраф, вирішить суд. 100 років сьогодні святкує Центральноукраїнський державний педагогічний університет у Кропивницькому. Ювілейну подію відзначали урочисто в театрі. Викладачів вишу нагороджували орденами за заслуги, грамотами. Слова вітання від президента зачитав заступник керівника Офісу президента Олексій Дніпров. Гостей свята вітали концертом. А представник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса запропонував університету співпрацю. Щоб в подальшому він випускав таких же кращих педагогів, спеціалістів в тих чи інших сферах і галузях. Вітаю всіх сторіччям! Променадна алея з'явилася в Кропивницькому. Вимощена тротуарною плиткою пішохідна доріжка з'єднує вулиці Попова і Жадова. Вздовж алеї встановили ліхтарі та лавки, висадили кущі самшиту, туї, облаштовували зону відпочинку півроку, витратили 5 мільйонів гривень. Місцевим жителям презентували новий об'єкт урочисто з музикою. Привітав людей міський голова. Цей прекрасний газонна частина, це і тротуарна частина, це і велосипедна зона, це і освітлення, це і лавочки, тобто благоустроєні місця відпочинку людей. Все це для добробуту людей. Ми дуже раді, тому що коляскою все время ми засипали за ці бордюри. Я все чоловіку жалувала, що коли ж зроблять алею? Кажу, мабуть, ніколи. І тут нас почули. Так, ми дуже раді, що алейка тепер рівненька, гарна. Голодомор – нищення ідентичності. Всеукраїнську виставку Національного музею Голодомору геноциду презентували в Олександрійському музейному центрі. Про освіту, науку, культуру і побут початку ХХ століття розповідають інформаційні постери. На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Ярмарку відкрили танцем розповіддю про трагедію українського народу. Далі презентували інформаційні банери. Це пересувна виставка, вона має форму банерів, тобто інформаційних плакатів, і вона має друге містами України. А також була на головному залізничному вокзалі країни, там експонувалася, і навіть була за кордоном в українському посольстві у Бухаресті. Про кінематограф того часу, театр, тодішню гривню, місцеву авіацію і сімейні традиції, про готовність України до незалежності. Про це можна прочитати на банерах. Серед тих явищ, які, про які інформує ця виставка, є такі явища, такі предмети, як і українська мова, українська література, національна школа, національна грошова одиниця, писанкарство, українські звичаї та традиції, зокрема українське весілля, український кінематограф, український новаторський театр. Тобто це все те, що формувало на початку ХХ століття нашу українську ідентичність. Але всі ці здобутки практично знищила колективізація та голодомор. Мур 30-х років. Лише в Олександрії з 15 тисяч жителів загинула 10-та частина населення. Вдалося зберегти акти реєстрації смертності за 33-й рік, і по них ми знаємо точну кількість людей, що загинуло у ці роки. Це 1500 людей на території самої Олександрії. І треба ж зрозуміти, що Олександрія тоді була набагато менша, ніж сучасне місто. Приблизно стільки ж, 1350 осіб загинуло на території Олександрійського району. У музейному центрі виставка експонуватиметься до 23 грудня, а далі вирушить до інших міст України. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Варто пам'ятати заради майбутнього сумні сторінки нашої історії. Далі про погоду Марія Тарасенко. Бажаю вам усім гарних вихідних і залишайтеся з вітром. Вихідні будуть вологі, вітряні та теплі. 27 листопада очікується помірний дощ, вітер південного напрямку з поривами до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме 7-12 градусів вище нуля, вночі 2-9 градусів тепла. У Кропивницькому в день плюс 9, плюс 11 градусів, вночі 4-6 градусів з позначкою плюс. Похолодання прийде 30 листопада. Усім затишних вихідних.